Цей вказівник контрольованого прикордонного району будуть бачити усі ті, хто хоче перетнути рубіж між Україною та Європою пішки. Адже ця дорога веде до пункту пропуску Шегині, який з суботи відновив свою роботу для пішохідного перетину кордону. Пішки перетнув польсько-український кордон і Григорій Якимчук. Крайні 3 місяці чоловік працював на будівництві неподалік Кракова. Коли пункти пропуску закривали, додому вирішив не їхати, аби не потрапити в ажіотаж. Я сьогодні був на Ягодині, на Дорогуску, тобто думали, що відкрито з колегою. Поїхали на куди-то, Краковець далі, теж закрито повернули, геть сюди. Повертаються з Європи здебільшого заробітчани з усіх українських областей, які навіть під час пандемії залишалися за кордоном, як от пані Тетяна з Вінниччини. Не хотіла бо того, що тут сидіти без роботи, а діти їсти хочуть. Для тих, хто зареєстрований у Львівській області, на місці одразу роблять швидкий тест на наявність корони. Ця процедура не обов'язкова, щоправда, й тих, хто відмовляється, обмаль. Усі, хто повертається вдома, повинні тримати постійний зв'язок із сімейними лікарями та 2 тижні витримати паузу щодо відвідин громадських місць і постійного спілкування з людьми. Була одна трошки жіночка, яка категорично відмовилася, хоча ми не настоювали зрештою. Ну, якщо не хоче людина, то не хоче. Головне, які результати в тих, що пройшли? Ну, відємні поки що, Богу дякувати. Не бракує й українців, які їдуть до Європи. Інспектують величезними валізами на міцність асфальту Шегинях і Ігор з Михайлом. Чоловіки їдуть до Польщі на офіційну роботу. Перетинати кордон пішки, кажуть, швидше і дешевше. А це важливо, бо ще 2 тижні доведеться сидіти на ізоляції. Зізнаються, коронавірусу не бояться. Не страшно. Щодо в'їзду на територію України, то для українців заборони немає. Діють вони лише для іноземців та осіб без громадянства. Певні обмеження ввела і Польща. З інформації польської сторони, це є громадяни, які мають карту побита на території Польщі, також дипломати, особи, які мають запрошення, дозвіл на працю на території Республіки Польща, також водії вантажних транспортних засобів, які здійснюють міжнародні перевезення. Шегині – єдиний пункт пропуску на українсько-польській ділянці, де обладнаний піший перехід. Величезних черг, за інформацією прикордонників, наразі тут немає. З часу відновлення роботи у суботу ним уже скористалися близько 5 тисяч людей. Олег Галів та Альбіна Дмитрова. Правда наживо. Телеканал НТА. Залишайтеся вдома. Ми працюємо, аби ви не прогавили найважливішого. Дивіться «Правду наживо» у будні о 19:00 на телеканалі НТА.